Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді журналістів нашого телеканалу. Далі коротко про головне. Підвищення тарифів на проїзду метро та електротранспорт. Як проходила сесія Харківської міськради. Голова області зустрілась з директором Європейського банку реконструкції та розвитку. Юлія Світлична відкрила нову лабораторію у Харківському національному університеті міського господарства. Лайка, поліція та злі харків'яни. Втім, це не стало на заваді, аби депутати Харківської міськради на черговій сесії підтримали рішення виконкому про підвищення тарифів у метро та електротранспорті. Зібрання обранців передував пікет активістів. Подробиці дивіться далі. Закон не політика, це обов'язок. Плакатами з таким змістом зустрічали сьогодні чиновників та депутатів міськради, активісти, учасники маршу злих харків'ян. Містяни домагаються від влади виконати рішення суду про призупинення дії підвищених тарифів. Активісти підкреслюють, рішення виконкому та міської влади залежить від позиції мера та вимагають його відставки. Особа, яка сидить у цій залі міської ради, вона порушує закон і вона не варта бути міським головою. І саме тому ми говоримо, що ми вимагаємо відставки, ми вимагаємо виконання рішення суду і належного дотримання Конституції України законів. Близько 15 учасників мітингу, які вирішили пройти до міської ради, без перепону війшли до сесійної зали. Геннадій Кернес відкриває сесію, а громадськість потребує виконання своїх умов призупинити дію рішення про підвищення тарифів у комунальному транспорті. Я вважаю, що якщо б ці люди розуміли, про що йде річ, вони б далі б нормально працювати в сесії Харківського міського совету. Першим на порядку денному Геннадій Кернес пропонує депутатам підтримати рішення виконкому про підвищення тарифів. 6 гривень за проїзд в тролейбусі та трамваї, 8 за метро. Більшість голосує за їх підтримку. Після того, відчуваючи тиск громади, міський голова двічі оголошував перерву. Однак активісти залишались у залі, аби домогтися виконання своїх умов. Ключові позиції – це щоб міська влада не порушувала норми Конституції України та не руйнувала устої держави. Те, що ті дії, які зараз вчиняє міський виконавчий комітет, Харківська міська влада під головуванням Геннадія Кернеса, це, по суті, є прецедентом на всю Україну, який показує, як можна цинічно, маніпулятивно ухилятися від виконання рішення суду. Ми вважаємо, що законодавство України в Харкові повинно виконуватися, в тому числі рішення суду, закон про статус народного депутата, тощо. Те, що відбувається зараз, це просто вихід знову за рамки правового поля і фактично такий сепаратизм лайт. Депутатам не надали слово з трибуни та можливості ставити питання, тож на знак протесту проти цього Ігор Черняк, його колеги-депутати та активісти покинули залу засідань. Горсовет считает возможным не проводить заседания сессии так, как они должны проводиться по закону. Это множественные нарушения регламента. Эти все нарушения регламента сознательно делаются Кернесом для того, чтобы превратить сессию и вообще превратить, извините меня, орган местного самоуправления в цирк Шапито. Поэтому у меня, как у депутата городского совета, нет никакого желания в этом всем участвовать. Те депутаты, которые там сегодня собрались и проголосовали первый вопрос, это было коллективное совершение преступления. Коллективное участие в умышленном неисполнении решения суда. Потому что они в проект решения, который проголосовали и приняли, включили, поддержали то решение, действие которого судом остановлено. Поэтому я считаю, что голосование у нас персонально, и каждый из этих депутатов должен быть привлечен к уголовной ответственности. Активісти кажуть, будуть надалі наполягати на тому, щоб міська влада дотрималась закону та домагатися переобрання мера. Оксана Кириченка, Макс Артамонов, Євген Циріков. Вечірні новини.
Тим часом антимонопольний комітет виявив порушення при формуванні нового тарифу на проїзд у харківському метро, який становить 8 гривень. Такі підсумки перевірки проведеної обласним територіальним відділенням відомства. Свої висновки антимонопольщики направили до прокуратури області. Під час перевірки, наскільки економічно обґрунтованою є нова вартість проїзду підземці, антимонопольний комітет встановив, що до калькуляції включені витрати не пов'язані з наданням послуг із перевезення пасажирів. Це за висновками антимонопольщиків суперечить порядку формування тарифів на послуги міського електротранспорту, затвердженого наказом Міністерства транспорту та зв'язку України. Відповідні дані антимонопольщики скерували до прокуратури області. Ми отримали на сайті досить коротке повідомлення про це. Ми отримали досить великий такий звіт антимонопольного комітету. Ці матеріали, звісно, будуть долучені до матеріалів кримінального провадження, яке вже було відкрито 20 лютого цього року щодо невиконання рішення суду. Вони, звісно, будуть вивчені слідчими та процесуальними керівниками, прокурорами у цьому кримінальному провадженні. Їм буде надано правову оцінку. Сподіваюся, що вони стануть додатковою доказовою базою у цьому кримінальному провадженні. І до інших подій. Сьогодні голова області Юлія Світлична зустрілася з директором Європейського банку реконструкції та розвитку у країнах Східної Європи, після чого губернатор залишив наступний пост на своїй сторінці у Фейсбук. Зустрілись з директором ЄБРР України Східної Європи Матео Патроне. Говорили про проекти ЄБРР щодо будівництва нових станцій метрополітену, оновлення парку електротранспорту в Харкові та хід реалізації ще 20 проєктів, що впроваджуються при підтримці харківського офісу ЄБРР. Домовились про подальшу співпрацю. Запропонувала для обговорення два наступних стратегічних проєкта. Перше – це створення регіонального фонду підвищення енергоефективності, мета – енергомодернізація житлового фонду, галузі освіти та медицини, переведення котелень області на альтернативне паливо, зараз таких лише 20%, та розширення проєкту вуличного освітлення «Енергія світла». Друге – це створення Східноукраїнського інноваційного центру розвитку бізнесу, до якого повинні входити Центр підтримки підприємництва, Академія малого та середнього бізнесу, Стартап-академія, напрямки з розвитку креативного бізнесу та соціального підприємництва. Також обговорили можливу співпрацю щодо оснащення нового онкологічного центру, який зараз будується сучасним медичним обладнанням. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична. Детальніше про зустріч губернатора Харківщини з директором ЄБРР Україна Східної Європи дивіться завтра у випусках вечірніх новин. Голова області Юлія Світлична відкрила нову лабораторію у Харківському національному університеті міського господарства імені Бекетова. Науково-дослідна лабораторія керамічних композиційних матеріалів є зменшеним прообразом великого технологічного процесу, що відбувається на плитковому заводі. Бачила нову лабораторію Юлія Котелевська. Нова лабораторія призначена для проведення досліджень сучасної кераміки за всіма науковими технологіями. Це обладнання тут відповідає європейським та державним нормам та дозволяє готувати студентів до роботи у керамічній галузі. Відкрити лабораторію та подивитися, як вона працює, завітала голова області Юлія Світлична. Мені надзвичайно приємно, що реальний сектор економіки свідомий своїх соціальних забезпечень і гарантій і проявляє ініціативу, вкладаючи кошти у майбутнє, не тільки свого заводу, а у майбутнє регіону, в якому працює. І надзвичайно важливо запроваджувати нові технології, готувати якісних і кваліфікованих студентів, саме починаючи із вузу. Адже якісні і навчені кадри – це майбутнє, кваліфіковане майбутнє кожного заводу. У лабораторії можливо охопити широкий спектр досліджень. Тут можна визначити фізико-механічні параметри готової продукції та виконувати дослідження вихідної сировини для виготовлення керамічної плитки. Крім того, устаткування лабораторії дозволяє розробити енергозберігаючі технології та коригувати рецептуру для виготовлення екологічної керамічної плитки. Тут будуть виконуватись роботи з комп'ютерного моделювання процесів виготовлення керамічної плитки з комплексом наперед заданих властивостей. Студенти при роботі в лабораторії будуть виконувати математичну обробку результатів наукових досліджень, здійснювати розрахунки термодинамічних та кінетичних параметрів виготовлення керамічної плитки. Лабораторія оснащена сучасним мультимедійним мобільним обладнанням, що дозволяє тут презентувати результати наукових досліджень.
Проєкт та ідеї лабораторії відпрацьовували працівники плиткового заводу разом із фаховими спеціалістами університету. Всі технологічні процеси – це маленький прообраз великого технологічного процесу. Великого технологічного. І ми вважаємо, що спеціалістів ми будемо готувати для всієї керамічної промисловості України. За словами ректора вишу Володимира Бабаєва, це вже не перша лабораторія, яка відкривається у стінах закладу за сприянням губернатора. Дуже вам велика подяка від нашого колективу за ту підтримку, за можливість працювати, за допомогу, яку ви нам надаєте. І ми вас не підведемо. Вже у березні в університеті відкриють ще одну лабораторію лаків та фарб. Нині там тривають фінішні ремонтні роботи. Це додаткові можливості і для регіону, ми, звичайно, для країни в цілому. Ми створюємо і з доданою вартістю продукт, ми створюємо і робочі місця, ми створюємо і нові технології, запроваджуючи їх у сучасному світі. І ми рухаємося вперед. Це наш імідж на арені і на світових ринках, тому надзвичайно важливо кооперуватися і знаходити нові шляхи для того, щоб підвищувати цей поступ, підвищувати цей рух і шлях. Губернатор також нагородила кращих працівників університету почесними відзнаками. Вітаю! Але я впевнена, що з таким натхненням у вас буде дуже плідний подальший ваш шлях. Юлія Котелевська, Віктор Сєріков, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. У Харкові пройшло щорічне засідання правління обласної організації Товариства Червоного Хреста. Діти з вадами зору вийшли на новий рівень навчання. У Харкові пройшло щорічне засідання правління обласної організації Товариства Червоного Хреста України. На ньому побували представники обласної адміністрації, члени правління, волонтери та гості. Про що говорили на заході, розкажуть наші кореспонденти. Основним завданням Червоного Хреста минулого року було допомога потерпілим від військового конфлікту. Йдеться як про тих, хто постраждав від травм, так і про тих, хто залишився без домівки. Враховуючи те, що Харківська область є прифронтовою, основна увага товариства направлена в першу чергу на підтримку внутрішньопереміщених осіб, розповідає генеральний директор товариства Червоного Хреста. Місто з німецьким Красним Хрестом здесь внедряється достатньо длинний, довгоіграючий проект по оказанню такої допомоги. От іде розговор про ваучерну допомогу, когда поддерживаются люди определенными средствами для покупки или еды, или медикаментов, то есть то непосредственно, в чем они больше нуждаются, они сами решают. Серед допомоги, яку отримують вимушено переміщені, це також грант у розмірі понад 20 тисяч гривень для розвитку власної справи і не менш важлива психологічна підтримка. Це організація мероприятий, організація безопасних міст для того, щоб дітки, жінки, демобілізовані солдати могли прийти і хорошо, приємно провести час, розгрузитися психоемоційно і отримати таке зниження стресу. Дуже плідно з товариством Червоного Хреста співпрацює Харківська обласна адміністрація. На цьому наголосив заступник губернатора Харківщини Михайло Чорняк. Він також привітав всіх присутніх на заході від голови регіону Юлії Світличної. За його словами, Червоний Хрест є взірцем принципів волонтерського руху. Ми знаємо, що який всплеск волонтерського руху був в нашій державі 4-5 років тому назад. Ми пам'ятаємо, як волонтери підтримували армію, вони забезпечували армію, вони давали можливість працювати в органах державної влади в той самий час, коли цього потребувала держава. Михайло Чорняк згадав жахливу ситуацію, яка виникла в Балаклії на складі боєприпасів. Тоді команда Червоного Хреста була серед перших, хто прийшов на допомогу, зазначив він. Це організація, яка вже має історичну історію лише в нас, да, і це свідчить про те, що є системна робота, що оновлюються кадри, що люди, які вже не приходять в нових рядах сьогодні працювати в Червоний Хрест, допомагати людям, вони завжди, як то кажуть, на вістрі. Максим Плащов вже 4 роки працює в Червоному Хресті. Він командир волонтерського загону швидкого реагування. В наш состав входять 27 чоловік, це різного віку, від 18 до 60 років. Люди разных профессий, студенты, вот, которые приходят в свободное свое время, в зависимости от дежурств. Дежурства у нас бывают плановые, бывают незапланированные. Плановое дежурство – это городские праздники, мероприятия, на которые мы знаем заранее, когда мы должны приехать, мы знаем количество людей, мы знаем, что нас может ожидать.
при незапланованих ситуаціях, таких, наприклад, як вибухи у Балаклії, загін отримує виклик від головного управління служби надзвичайних ситуацій і протягом півтора годин виїжджає на місце. А ось Антей, наприклад, який також є одним з головних гостей сьогоднішнього заходу, нещодавно отримав міжнародний сертифікат з лікування та реабілітації дітей та дорослих за допомогою собак. Антей і я, ми зараз являємося каністерапевтами. Антейка у мене вміє і працює з дітками, він любить дуже діток. І зараз ми дуже активно займаємося цим напрямком. В області працює школа першої допомоги, в якій майже 6 тисяч чоловік набули навичок надання першої допомоги. Олена Палаченко, Віктор Сєріков, Вечірні новини. Більше 30 викладачів предмету «Захист вітчизни» з Харківської області відвідали семінар, який влаштували нацгвардійці. Вони відточували свою майстерність у тактичній, військово-медичній та вогневій підготовках. Побувала на навчаннях і Олена Павличенко. Семінар для вчителів предмету «Захист вітчизни» нацгвардійці проводять вперше. Більше 30 представників цього напрямку підготовки зі шкіл Харківської області приїхали до 5-ї Слобожанської бригади. Є зміни певні в підготовці особового складу, і вже ми відходимо від радянської підготовки. Підготовка йде за стандартами НАТО, і ми намагаємося ці знання, які ми отримали від представників, інструкторів сил НАТО, перенести вже вчителям, які будуть намагатися початкові знання давати в школах дітям. На початку вчителі знайомляться з побутом військових, показують казарму. Потім на плацу представляють озброєння та техніку, якими укомплектовані бригади у Нацгвардії. Для вчителів з області це привід ближче оглянути оснащення, з яким щодня мають справу військові. Зокрема, зацікавлення викликали БТРи, про їх переваги розказують спеціалісти. Нові ж розробки, ті ж 80-й. І БТР-3, БТР-4 нових образців, вони оснащаються більш удобними рампами, теж увеличується длина шасі, виходить, і благодаря дополнительній подножці вони можуть спокійно вийти, опираючись на ножку, на подножку, виходить, і випригує спокійно, без особо якихось труднощів і проблем. На плацу з'являються двоє професійних інструкторів зі зброєю. Вони відтворюють перед гостями ситуацію, яка може відбутись під час виконання завдання. Показує определений сигнал, щоб він зробив перебіжку. В це час я його прикриваю. Він робить перебіжку, я наблюдаю за сектором і наблюдаю за ним. Він показав, що чисто. Показав мені, що він прикриває. Я можу почати Всі інструктори, які займаються з викладачами, пройшли спеціальну підготовку за стандартами НАТО. На прикладі показують способи комунікації між військовими до та під час виконання дій, а також проводять інструктаж, як поводити себе у різних ситуаціях. Ситуація буває різна, і військовослужбовці во время движения должен учитывать много факторов. Когда он идет по местности, такое есть выражение, срисовывают все предметы, которые его окружают вокруг. Деревья, камни, ровы и вообще какие-либо складки местности. За всім, що відбувається, уважно стежать викладачі. Володимир Семидочно викладає у Валківському ліцеї предмет «Захист вітчизни» вже 15 років. Цей урок дуже важливий для виховання молоді, говорить чоловік. Він дає можливість дітям відчути різницю між армією у кіно і в реальності. А для вчителів такий захід є можливістю розширити коло своїх знань. Я вважаю, що дані заходи вони актуальні на сьогоднішній день, тому що вони дають можливість вчителям, які працюють давно, оновити свої знання, зміцнити їх тими правками, які буде життя безпосередньо в нашій дії. На уроках дітям необхідно пояснювати, як безпечно користувати зброєю, вчити не боятися її, пояснюють інструктори. Продовжили демонструвати навички володіння автоматами вже у тирі. Став бойову стійку, після чого можна дати команду в коліно. В коліно! В коліно! Він обов'язково повинен змістити лінію атаки. Так, наступне положення. Лежачи! Лежачи! Він ставить зброю під кришку прикладом. Для більшого контролю зброї. Заряджай! Заряджай. Він приєднює магазин, лежить. Насилає патрон по своїй. Доповідь. Готово! Для початку необхідно вивчити, з чого складається зброя, аби вміти її правильно застосовувати у різних ситуаціях, розповідає інструктор. Сьогодні показують базовий рівень вогневої підготовки. Якщо не буде контролю зброї і загалом дисципліни, так?
Вудихаус на рубежі відкриття вогню. Там використовують бойові набої. Травматичні випадки практично максимальні. Обговорили на семінарі й теми медичної підготовки, що й не менш важливою у військовій діяльності. Олена Воличенко, Макс Артамонов. Вечірні новини. Діти із вадами зору вийшли на новий рівень навчання. У Харківському спеціалізованому навчально-виховному комплексі імені Короленка з'явився принтер Брайля. Кошти на нього зібрали за допомогою благодійного концерту «Класична феєрія», що відбувся у Харкові напередодні новорічних свят за підтримки голови області Юлії Світличної. Все, зошит підписаний. Можна працювати. Менш ніж за півхвилини учениця 11 класу Анастасія підписує зошит. Дівчинка незряча, для письма використовує спеціальну дошку та грифель. Її вона виколює рельєфно-крапковий шрифт Брайля, в основі якого лежить комбінація 6 крапок. А так буквально за хвилину спеціальний принтер друкує заданий текст тим же шрифтом Брайля. Для друку необхідно лише щільний папір та кілька натисків кнопки. Усі кнопки принтеру підписані шрифтом Брайля, що дає змогу людям із вадами зору безперешкодно їм користуватися. Учні, які працюють шрифтом Брайля, також змогли користуватися цим принтером. То, щоб вони могли вімкнути, вимкнути, переглянути, виставити кількість копій, зайти і налаштувати меню. Все це озвучується в меню. Ми можемо зайти і перевірити, послухати. В цьому принтері можна налаштувати під будь-який розмір листочки, скажімо, А4 формати, навіть більше, менше. Для цього потрібно вираховувати кількість символів, які в рядочку. Учні кажуть, поява такого пристрою дуже спрощує навчання, адже раніше все доводилося переписувати вручну та під диктовку. А це не так просто, як здається на перший погляд. Коли є така нагода, можна піти і роздрукувати, що потрібно. Наприклад, теж завдання, не знайшов плоским шрифтом, потім можна прийти сюди, не переписувати грифелем. Та ще й треба, щоб хтось диктував, а прийшли, віддали, перепечатали. Угу. Так. Крім звичайного тексту, принтер друкує геометричні фігури, а також математичні формули та графіки. Це у нас трикутник, це у нас коло, це у нас квадрат. Поки принтеру не було, такого не було. Якби воно було, тільки ми могли друкувати це грифелем, малювати. А далі Дмитро показує, як він це робив раніше за допомогою звичайного годинника. От тут, отак от йдемо. Ну, звичайно, прокалюємо крапочки, просто я от зараз не буду прокалювати, а просто от показую, отак ведемо. Або нам просто могли пояснити, ну на що, наприклад, прямокутник, що в нас? Двері, стіл, підлога. Там ще що в нас є. Принтер, що друкує шрифтом Брайля, коштує понад 200 тисяч гривень. За власні кошти заклад не міг дозволити собі його купівлю. Гроші зібрали на благодійному концерті «Класична феєрія», що пройшов наприкінці минулого року під егідою губернатора області Юлії Світличної. Адже підтримка дітей з особливими освітніми потребами знаходиться на особистому контролі губернатора. В этом году ми благодаря вот Харьковской феерии получили брайлевский принтер. Сегодня нам грех, в общем-то, жаловаться. Ну, во-первых, внимание, мы здесь рядом с областной администрацией, но мы чувствуем постоянно внимание, поддержку, в общем-то, нашего руководства. У спеціальному навчально-виховному комплексі існує і музичне відділення. Тут діти грають на різних інструментах, а також співають у хорі. Я пів, твоя нота. Головна проблема, що існувала раніше у здобутті музичної освіти, це відсутність нот. Адже надрукованих шрифтом Брайля їх катастрофічно мало, говорить хормейстер Людмила Бондаренко. Я сама это писала, но потом приобрела машинку, ну, уже бэушную, там шестая точка не работает, но я почти до 5 часов, до 3 часов ночи писала им и ноты, и слова. Часто я ее потом возвращалась к этим нотам и накалывала шестую точку. И это было очень сложно. С появою принтера про цю проблему забули.
Сейчас это облегчение, я так обрадовалась, просто радовалась и всем рассказывала, у нас брают, то есть принтер есть, вот. Ну, уже слова мы печатаем, слова, вот такой формат, А4, за секунду это я набираю на компьютере тексты и переходит в брайльский шрифт. Це велика економія часу і багато можливостей, тому що я не пишу це вручну. Принтер – це 2 хвилини, а вручну – це 15 хвилин, в залежності від об'єму тексту. Тепер Маргарита може вивчати навіть ті пісні та п'єси, які раніше були недосяжні. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Це всі новини на сьогодні. Завтра, в останній день зими, синоптики обіцяють від 2 градусів морозу до 2 тепла. Також очікується сніг із дощем. Я бажаю вам лише позитивних емоцій та весняного настрою. Це були вечірні новини. Вже завтра ми розкажемо про події, які змінюють нас. Побачимось!